Ваша молодша, да, ви кажете? Так, це речі в сіл, подушки наші, вони були отам, лежали, просто я перекинув, щоб воно пилю. Пеке дойку, відчаген таріс чаку. А друга донька, ви кажете, поруч? Старша тут, а менше отут, тут була кровать. Хін тарі йогі чаку, йогі є нен чаген чимдега ісусою. Йогі є нен чаген тарі чаку ісусою. А буде ми не діберемо, що діло. Ну, я вам потім тут до чаги. Вони там, ну, щоб розуміли, що це так, так вони пролежали цілий місяць. They were lying there for months like that. Це вулиця Вокзальна, це вулиця Розстрільна. Це вулиця, в якій, ой, цей автомобіль загинули. Кілька жінок, дитиночка там загинула, дівчинка. Це те, що вони намагалися спалити ці? Це вони 5 березня намагалися виїхати. Там була волонтерка за кермом і ну, кілька родин. Там мама з донькою, дівчинки, як ви бачите, це сказали, що... Або,